Я стою біля могили. Це моя перша новина чергового випуску. 5 новин за 5 хвилин. В Україну повернули ще 25 тіл загиблих в цій страшній війні, яку Путін розпочав ще 9 років тому. Я стою біля меморіалу загиблими. Тут я ж колись тут читав вірша Василя Стуса. Але знову я тут, тому що такі сумні новини поступають, що от під Пісками загинуло дуже багато наших хлопців з батальйону «Айдар». Це українців, яких є Україна в серці. Це майже тут всі загибли з батальйону «Свобода». Ви знаєте, такий є батальйон. Нищуть, ціленаправно кидають на атаки на ворога, чи ворог атакують наших українських патріотів. Майже вже не залишили за ці 9 років війни. Чому я це говорю? Тому що я знаю, тому що я знайомий зі Змієм, це майор позивний, його Змій, який був в центрі ветеранів війни. Він розказував мені жахливі речі, що йому довелось узнавати своїх побратимів, буквально по шматочках передали з підписок. Ми знаємо, що російські пропагандисти 4 рази вже брали Піски, де вони досі ще стаються українськими, це під Донецьком. Жахлива річ, коли гинуть наші люди, і саме страшне те, що гинуть наші самі патріотично настроєні люди, а ті, хто їх туди посилає, вони думають, що та війна для них – це черговий етап в кар'єрі, щоб піднятися по драбині і отримати чергу зірку. Ці жахливі речі я узнаю від людей, з ким спілкуюсь там в Циблях, коли приїжджають на лікування. Інколи людей дають саперну лопатку молодому хлопцю, який прийшов, і говорять, ну от тобі, як встигнеш окопатися, будеш жити. А ви уявіть, яка там земля у нас в Донбасі, вона така міцна. Це не той пісок, який в мене там на березі Дніпра, біля мого схрону. І ось такий хлопець, не знаючи, як окопуватися, повинен врятувати своє життя, окопатися, і, значить, він буде жити. То давайте будемо цінувати наше життя, ті хвилини, які ми розтаращуємо, не знаючи їм ціну. Ці люди, які загинули, вони прийшли хоч 5 хвилин подивитися на свої сім'ї, на своїх діточок, на своїх батьків, але їх вже з нами нема. І з кожним днем вони уходять на небо, а ми тут залишаємося і не знаємо, коли ця війна скінчиться. Дякую вам за увагу. Буду готувати другу новину. Ви побачите. Моя новина. Я зараз, це локація моєї зйомки, це телецентр в Києві на Дорогожичах. Може, ви знаєте, що 1 березня Русня попала в цю телевежу і в апаратну, яка знаходилась поряд, і були вбиті 5 людей, 5 людей були поранені, але ми говоримо не про це, а про те, що трапилось досі не так давно, 3 дні тому. Русня влучила в телевежу, яка транслювала сигнал в Нікополі. Ну, там майже була, як сказати, така робота, що може бути наводчик, чи хто там був, але залишився один єдиний кабель, який міг транслювати цифрове телебачення. Його там переключили, усе телебачення на цей маленький, який транслював тільки на Миколаїв цифровий сигнал. Але він не витримав цей кабель і остаточно вийшов з ладу. Таким чином Нікополь та ряд міст вздовж Кам'янка та інші, які знаходяться вздовж Каховського водосховища, на тому боці, де не окупована ще територія Русні, залишилася без сигналу цифрового телебачення України. Але саме головне, залишився енергодар. Ви знаєте, це місто, яке недавно відвідувала місія МАГАТЕ. Він теж залишився без сигналу нашого цифрового телебачення. Що можна сказати, що чи це було спеціально зроблено, що той кабель ніхто не перевірив, не прозвонив той кабель, а зразу подали величезну купу каналів через цей єдиний тоненький кабельок, який залишився на цю телевежу цифрового телебачення. Отака от моя друга новина. Але саме головне, я коли я був вам розказувати, що це не подинокі випадки. Ви знаєте, що з Маріуполя збігли люди, які там теж займалися такими ж самими справами, бо
Ще 3 роки назад були поставлені спеціальні мультиплекси для того, щоб транслювати українське телебачення вздовж лінії розмежування. Майже 2 роки ніхто не ставив ці мультиплекси, штрихбрехували, потім був виведений з ладу центр Волновасі по передачі цифрового телебачення дуже дивним способом, що там був надріз на кабелі, і цей надріз на кабелі замикав дощ, і таким чином був виведений цей мультиплекс. Але ще хотів би сказати, що ми повинні бути пильні і знати, що Русня хоче, по-перше, це гібридна війна, вивести з ладу наші всі інформаційні центри, щоб ми були вимушені жувати цю російську жуйку, яку вони навішують на вуха своєму населенню і хочуть теж зробити з нами. Дякую вам за увагу. Я буду переходити к третій моїй новині, його записувати. Так що чекайте на третю новину і все буде добре. З нами є Україна в серці, і ми побудуємо нашу Україну сильною, незаможною і великою державою. Спалені тіло Бабином Яру. І підходимо до моєї третьої новини, яка присвячена нашому місту славу, герою, як його зараз називають, Маріуполю та долі його мешканців. Кужуть у Бабиному Яру. Ви знаєте, що назва цього міста облетіла весь світ, як місто, де було закатовано і вбито стільки багато людей. А головне те, що ці масові поховання були потім. Приховувались як німцями, так і радянською владою, допоки не повстали єврейський народ і не розказав всьому світу, що ж тут і як. Як коїлось. Але подія моя присвячена Маріуполю. Тобто мій репортаж присвячений події, яка зараз недавно відбулася в Маріуполі. Ви знаєте, що там ці покидьки Русня почали бетонувати пол Маріупольського драмтеатру, куди влучила бомба. Навіть не витишився тіл, які там залишились. Просто ховаючи ці страшні докази для людей. Тіла тих, кого вони ніколи вже більше не побачать і нікому ніколи не віддадуть з шани під бетоном. Тут ми бачимо, були спеціально організовані команди, які з ув'язнених в Києві фашистами. І вони спалювали тіла в спеціально побудованих печах. Тут я бачив цеглу, яка була. Із цегли марували, а потім брали, тут було єврейське кладбище, брали решітки, клали на них тіла. І таким образом ці побудовані крематорії чи пічі, де спалювали рештки людей, які знаходилися. А в Маріуполі Русня теж привлікає наших людей, які залишились, так називаємо фільтраційні лагеря. Вони витаскують рештки людей. Ну і теж утилізують в спеціально побудованих печах. Ніхто не думає передавати ці тіла, ідентифіковувати ці тіла. Але саме остання новина дуже страшна, що дикі собаки, які голодні в Маріуполі, розтаскують рештки тіл, кістки по місту. І можна побачити на постерях, як вони гризуть ці кістки. В Маріуполі залишається дуже багато ушкоджених будинків, де в підвалах. Так трапилося, що вони використовували спеціальні бомби, які, ну, я коротко вам опишу механізм цих бомб. Ці бомби були в радянські часи побудовані для боротьби в горах з угрупованнями ворога. І тому вони в пещерах там, вони дуже мають міцну, тобто величезну до 500 вище квартілом еквіваленті і мають замедлену дію. І от такими бомбами літаки, які прилітали з Єйська, ви знаєте, війську знаходиться військовий аеродром Маріуполь, бомбили Маріуполь. І ось можна представити, що величезна 9-поверхова споруда, бомба пролітає через ці етажі і взривається аж в підвалі. І дом складається. І тому всі рештки людей залишились там в підвалах, і ніхто не збирається їх звідти доставляти і якось ідентифіковувати, передавати родичам. Оце моя третя сумна новина. Дякую вам за увагу. Переходимо до четвертої моєї новини. Четверта новина, на жаль, сумна. Як повідомили, і можемо знайти в інтернеті, в 9-му отряді 32-ї колонії, загинув Архіпов від обстрілів.
Він уроженець Красногорівки, Мар'їнського району Донецької області. Працював на швидкій допомозі, був затриманий 16 жовтня 2017 року. У 2020 році йому було призначено так званим Верховним судом ДНР 16 років за шпигунство та спробу теракта. На жаль, він загинув. Ще двоє важко поранені – Бодрак та Кір'яненко. Ще можна сказати те, що обміну списків майже нема. І коли буде черговий обмін, ніхто не знає. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. І п'ята новина, як завжди, про культуру. Колись таки була програма «Час», радянські часи, культуру залишала на останній. Маленький сюжет. То я стою біля кінотеатру «Жовтень», біля афіши фільму. Називається «Снайпер. Білий ворон», який я подивився. Цей фільм майже автобіографічний про мене, бо Вороненко, його зовуть героя цього фільму, побудував такий же самий схрон, але в 14-му році під Горлівкою, де він жив своєю жінкою. Він викладав фізику і думав, що буде екологічна катастрофа. І ось жінка була вагітна, і там показують ПТУ Горлівське, де учні не дуже його любили, бо він був хохол, українською мовою розмовляв. І, виходить, один учень плював з трубочки, і ця трубочка, виходить, він фізик був і вирахував, скільки прилетить ця бумажна чи кулька з папера. Ну, той вийшов, виходить, і на дошці нарисував, понятно, туди, куди послали корабель чи Путіна, і, виходить, що там трапилось, і він йому говорить: «Вам лучше отсюда уйти, ви не наш». І от так трапилось, що зайшли русські, так же, щоб звати русня, вбили його жінку, вбили його, спалили цей його схрон, який він побудував, де він жив, в землі теж, як я, виходить. І він поклявся відомстити за свою жінку. Так він трапиться в сюжеті фільму, що він вбиває того Івана, хлопця, який в нього стріляв скільки паперової, потім вбив убивці його жінки, вбив, виходить, потім полковника, який вбив його вчителя снайпера. І цей фільм дуже автобіографічний, прикро, що його мало дивляться. Виходить, на фільм «Швидкісний поїзд», який там з Бред Піттом, були аплодисменти в залі, а на цей фільм, говорять, що були, багато аудиторії було спочатку, але потім якось, говорять, важкий фільм, важко дивитися, але фільм я вам цей раджу подивитися. Ну, а ще таке новина із культури. Ви знаєте, що пройшов фільм на номінацію «Оскара», називаємий «Клондайк». Там показані інші припіті нашого Тереза, ну, мого міста. Ви знаєте, що на Терезом був збит колись Боїнгом H-17. Події розгорачуються вокруг, мабуть, Клондайк. Я ще не бачив цього фільму. Клондайк, мабуть, що з неба падали, ви пам'ятаєте, там, і стільці, і сумки з грошима. Я хотів згадати такий сюжет, ну, не сюжет, вийшов чи не війшов, було такі, в інтернеті було написано, ту ж Амстердама. Ось моя студентка, яка була на третьому курсі, коли я читав її політологію, їй парень подарував ту ж, яка була забрана з сумок, які випали з того Боїнга MH17, який збили над Терезом. Отака реклама. Тож дивіться українське кіно, підтримуйте його своїми грошима, хто ходить. А я, от як переселенець, схожу на ці фільми. Тут в кінотеатрі «Жовтень» дуже дякую. Безкоштовно. Зараз йду теж на фільм. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Це була п'ята новина.